Сьогодні свій ювілей відзначає заслужений будівник України, директор із соціального розвитку та будівництва акціонерного товариства «Моторсіч» Михайло Наумович Березовський. За його особистою участі побудовано стільки об'єктів, що з них могло б вийти ціле місто. Найвідоміші серед них – спортивний комплекс «Моторсіч» і басейн «Славутич», Запорізький машинобудівний завод імені Василя Омельченка, собор Андрія Первозваного, оздоровчі комплекси «Прибой» і «Мотор», музей техніки Богуслаєва. Сьогодні Михайло Наумович робить все можливе для запоріжців і гостей міста, щоб відремонтований палац спорту «Юність» швидше відкрив двері для відвідувачів. Колектив телеканалу «Алікс» приєднується до вітань, що сьогодні лунають на адресу ювіляра. Фільм «Будувати, щоб жити», присвячений Михайлу Березовському, ви можете подивитися на телеканалі «Алікс» сьогодні одразу після випуску новин.